Сесія розпочалася з розгляду питання про підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку міста за 2014 рік. По ньому доповідав заступник міського голови Олександр Ясенецький. Розпочав доповідач з промисловості. Як відзначив виступаючий, у 2014 році обсяг промислового виробництва по місту в порівнянні з аналогічним періодом 2013 року зріс на 103%, але запланований в програмі показник росту в 5% не досягнутий. Основними причинами невиконання є нестабільна ситуація в країні, втрата ринків збиту, відсутність замовлень, нестабільний курс валют, зростання вартості енергоносіїв та інше. На кінець року по промислових підприємствах основного кола працює 2573 особи, що на 864 особи менше, ніж за аналогічний період 2013 року. Заробітна плата в цій галузі складає 3523 гривні. Проаналізував роботу транспортного комплексу міста, зупинявся на розвитку земельних відносин, доповідав по розділу «Інвестиційна політика». Зокрема, наголосив, що в зв'язку з напруженою ситуацією в країні значної уваги до міста не відзначалося. В доповіді пролунали і демографічні показники. Так, чисельність населення міста з початку року скоротилася на 200 осіб і складає 65,6 тисяч осіб. За минулий рік народилося 718 і померло 982 громадянина. В розділі «Зайнятість та ринок праці» був відзначений дефіцит спеціалістів будівельних професій, електрозварників високих розрядів, електриків, токарів. Взагалі навантаження на одне робоче місце залишилося на рівні 2013 року – 5 осіб. Також проаналізував роботу галузі охорони здоров'я, освіти, фізичної культури і спорту. Таким чином, в поточному році наше місто, не дивлячись на об'єктивні проблеми розвитку держави, не допустило різкого погіршення у всіх сферах життєдіяльності міста порівняно з 2013 роком. Але ми вважаємо, що 2015 рік буде складнішим. Тому влада, громада і бізнес, усвідомлюючи це, повинні підійти до вирішення проблем більш згуртованими та наполегливими. Наступним було заслухане питання про затвердження звіту про виконання міського бюджету за 2014 рік. По ньому доповідала начальник фінансового управління Людмила Щербанюк. Інформацію про стан законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності Коростенської міжрайонної прокуратури на території міста надав Юрій Чернега. Він зазначив, що складна та політична ситуація, яка склалася на даний час в державі, в значній мірі наклала свій відбиток на стан злочинності. Протягом 2014 року до Коростенського міськвідділу міліції надійшло 4300 заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення, що на 300 більше, ніж за аналогічний період 2013 року. З найбільш поширених і суспільно небезпечних груп злочинних діянь становлять злочини проти власності. Хоча їх вчинення на території міста Коростеня дещо зменшилося в порівнянні з 2013 роком, а рівень розкриття цих злочинів становить більше 65%, такі факти все одно продовжують мати місце. Не дивлячись на зменшення кількості зґвалтувань, грабежів, крадіжок з квартир, відбулося збільшення умисних вбивств, тяжких тілесних ушкоджень, розбійних нападів, незаконного заволодіння транспортними засобами, шахрайств, незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. Значна частина цих злочинів на сьогоднішній день залишається нерозкритими. Сьогодні в місті 47% злочинів вчиняється раніше судимими особами, а також близько 9% у стані алкогольного сп'яніння. На сесії депутатами був розглянутий проект рішення про внесення змін до рішення міської ради, яке приймалося 22 січня, про затвердження податку на майно на території міста Коростеня на 2015 рік. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до рішення, яке приймалось раніше. Ми раніше з вами приймали 2% і 60 метрів пільгової площі, яка не оподатковувалась. В процесі дискусії ми дійшли згоди, що ми вносимо зміни таким чином. Рівно зменшуємо наполовину або 1% від мінімальної заробітної плати і пільгову площу збільшуємо з 60 до 85 метрів. Що стосується нежитлової нерухомості, рівно наполовину зменшити суму даного податку, а саме в нас був прийнятий 1% від мінімальної заробітної плати. Зараз пропонується 0,5% від мінімальної заробітної плати. Ставка податку на кожен метр площі нежитлової. Таким чином, в цьому проєкті рішення, якщо узагальнити, ми зменшуємо в два рази навантаження на житлову нерухомість квартири і нежитлову на ті приміщення, об'єкти, які використовує для своїх потреб бізнес різнопланові.
і квартири збільшуємо з 60 до 85 метрів. Рішення по цьому питанню було прийнято одноголосно. Далі на сесії розглядалися питання міського бюджету, комунальної власності, земельних відносин та різне.